Міністра охорони здоров'я Максима Степанова, який, до речі, буде відповідати саме за цю вакцинацію, президент Володимир Зеленський вважає міцнішим за його попередників, але говорить про те, що дійсно вакцинація у 2021 році стане викликом для міністра охорони здоров'я. І під цим міністром, давайте згадаємо, крісло хиталося не раз, чимало, навіть ми згадували в своїх сюжетах про те, що говорили про його відставку, але на посаді цього року міністр охорони здоров'я Максим Степанов таки лишається. Тим часом в останні дні своєї роботи парламент буквально латав кадрові дірки. Згадаємо, що зі скандалом призначали міністра освіти, керівника аграрного міністерства. В обхід, щоправда, Верховної Ради крісло виконувача обов'язків міністра енергетики і першого віце-прем'єра посів Юрій Вітренко. Чи це той Кабмін, яким хотів пишатися президент? Адже він мріяв саме про це, коли звільняв уряд Олексія Гончарука ще на початку цього року. Які у нього враження сьогодні, ми не можемо спрогнозувати. І так само ми не знаємо, чи є в планах Банкової взагалі відправити увесь уряд у відставку найближчим часом на чолі із прем'єр-міністром. Проте я і автор наступного матеріалу недарма згадуємо сьогодні прізвище Юрія Вітренка. Експерти припускають, що від віце-прем'єр-міністра до прем'єр-міністра насправді один крок. І не виключено, що саме Юрій Вітренко може претендувати наступного року на посаду прем'єр-міністра. Звідки такі припущення, знає Сергій Барбу і вам розповість. Генератор випадкових кадрових рішень. Ще торік Володимир Зеленський оточував себе лише найближчими кварталівцями. А тепер президент не проти співпраці з людьми олігархів. Кадрова плинність у владі щорік швидша. Відправляти найближче оточення у політичне небуття для Володимира Зеленського не складно, але бувають винятки. Один з них – Олег Татаров. За заступника голови Офісу президента взялося Національне антикорупційне бюро. Татарова запідозрили в афері з будівництвом житла для Нацгвардії 2017-му. У цій справі антикорупційна прокуратура навіть підозру посадовцеві підписала. Я за будь-який відкритий судовий розгляд, оскільки я впевнений, що ця фальсифікація взагалі не має відношення до деякої юриспруденції. Коли запахло смаленим, тобто суд мав вирішити, чи відправляти Олега Татарова в ізолятор, його справу хутко передали іншому відомству. Генпрокурорка, колишня партійна соратниця президента, доручила розслідування Службі безпеки, а нею керує друг дитинства Зеленського Іван Баканов. Для нас це, знаєте, така дивна взагалі ситуація, ну, кажу, безпрецедентна. Не було в нас подібних ексцесів, бо зранку, обідучи на роботу, подзвонив заступник генерального прокурора, сказав, що справа визначена за підслідністю в СБУ. Просто так от взяла і визначилась. Як наслідок, правоохоронні органи тепер з'ясовують стосунки поміж собою. Олегу Татарову так і не обрали запобіжний захід. Посадовець силовик часів Януковича і надалі залишається в офісі президента. Не завада цьому і його ставлення до активістів Революції Гідності. Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потилищну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників. Минуле Олега Татарова не раз публічно пригадували і йому самому, і президентові. Але Володимир Зеленський на це не зважає. Мені здається, що це не є справедливо всіх людей, які очолювали ту чи іншу ланку влади за часів Віктора Федоровича Януковича, вважати кимось, як сказати, за старої влади. Юлія Ковалів відповідає за економічні питання. Поки Олег Татаров і надалі при президентові, з посади пішла інша заступниця голови Офісу президента. Юлія Ковалів каже, звільнилася за власним бажанням. Більше кадрових ротацій в Офісі президента поки що не передбачається. А от з урядом ситуація набагато цікавіша. Під новий рік зелена влада взялася змінювати очільників міністерств та
таке вже було торік і теж перед Новим роком. Нічим добрим для тодішнього кабінету міністрів Олексія Гончарука не закінчилося. Спочатку посад позбулися окремі міністри, а через кілька місяців у відставку відправили весь уряд. Певні міністри будуть змінюватися, прем'єр буде поки що сидіти на місці, тому що прем'єр – це в кінці кінців фігура компромісна для багатьох. І він, скоріше, от зараз виконує роль такого ведучого, людини, яка організує засідання уряду і не має власної такої політичної вираженої позиції. Захитати крісло під прем'єром можуть низькі президентські рейтинги, адже одна з головних причин відставки попереднього уряду – якраз падіння довіри до Володимира Зеленського. Я не міг відмовити. І прізвище можливого нового прем'єра уже не таємниця. Юрій Вітренко – колишній топ-менеджер «Нафтогазу», а тепер виконувач обов'язків міністра енергетики. Повноцінно очолити відомство йому не вдалося. Депутати вперлися і не дали голосів. Пан Вітренко претендує на пост не тільки міністра енергетики, а першого віце-прем'єр-міністра. Пану прем'єру треба одразу думати про те, як співпрацювати з таким сильним, потужним конкурентом на прем'єрське крісло. Ну, в кулуарах ми всі знаємо, вже говорять про те, що в лютому-березні стане наступником пана Шмигаля. В принципі, це нас влаштовує. Юрія Вітренка ще торік розглядали на посаду голови Кабміну. Принаймні, головним претендентом на прем'єрське крісло його називав бізнесмен Ігор Коломойський. Зараз все це вирішується офісом президента, а призначення залежить від того, чи знаходить офіс голоси у власній партії. Депутати якої у парламенті також керуються не якимись політичними мотивами, а зв'язками з різними клановими угрупованнями. Якщо про прем'єрську відставку поки що не йдеться, то кадрові перестановки в міністерствах тривають. Деякі відомства трусить весь 2020-й. Скажімо, у тому ж таки Міненерго за рік змінилося аж 5 очільників. Але жоден не дав відповіді на одне дражливе запитання – наскільки подорожчає електроенергія в новому році. І що проблемніше відомство, то коротше посадове життя його керівників. Три міністри за рік змінилося у Мінфіні. Стільки ж у Міністерстві економіки. Хоч скільки змінювалися б міністри економічного блоку, від того співпраця з МВФ не відновилася. І дірка в бюджеті не зменшилася. Володимир Зеленський сказав одному з інтерв'ю, що у нього нема часу мислити стратегічно. От я думаю, це ключ до розуміння того, що відбувається в уряді. Якщо на посаді знаходиться неефективний менеджер, то ніхто не має індульгенції на вічне перебування на цій посаді. Виключно ефективність роботи. А до ефективності роботи деяких міністерств виникають запитання. Наприклад, при посаді залишається чільник МОЗ Максим Степанов. Він у кріслі за цей рік затримався найдовше. Два його попередники таким похвалитися не можуть. Провалені закупівлі ліків. Ми бачимо, як Україна слабко реагує на пандемію ковіду. Міністр Степанов поставив на прірву всю систему охорони здоров'я. А от на Банкові роботою Степанова навпаки задоволені. І про його відставку поки не йдеться. Схожа ситуація із міністром оборони. Листа з вимогою звільнення Андрія Тарана президенту написали навіть депутати. І не лише з опозиції. Все через провал оборонних закупівель. Є одностайність і серед опозиційних депутатів, і серед депутатів більшості. Не було б того, хто б сказав би, що все робиться правильно. От міністр молодець, і так і потрібно далі робити. Всі бачать проблематику, і чим це може вилити. Ми втрачаємо понад 10 мільярдів. Ми не зможемо закупити не озброєння, ми не зможемо закупити не ракети, ми не зможемо закупити не міни, не патрони, нічого. Тобто гроші згорять. У будь-якій грі команди для перемоги потрібна фахова, злагоджена і головне саме командна гра. А від частої зміни гравців буде лише один результат – поразка. І це правило діє як у вищій лізі, так і для новачків. Але й залишати відверто слабких гравців на полі – шлях в нікуди. Політика і футбол у цьому схожі. Але поки ці прості правила гри у офісі президента ігнорують. Сергій Барбо, Сергій Новіков, підсумки тижня.